І до нашого простору свободи доєдналася українська співачка Анна Роден з прем'єрою пісні «I'm not body». Пані Анно, вітаємо вас в нашому ефірі. Добрий день вам. Добрий. Як у вас сьогодні настрій? Ну, повідайте нам вашу історію дня сьогоднішнього. Чи все склалося так, як планували, так, як гадалося вам? Так, дуже. А, добре. Давайте тоді почнемо безпосередньо з вашого псевдоніму. Да? Тут накопали таку цікаву інформацію. Ми знаєте, подивилися у історію, і, можливо, саме на вас надихнув один із засновників імпресіонізму у скульптурі Франсуа Огюст Рене Роден. Чи, можливо, ми помиляємось? Ні, ось. Тому ми хочемо послухати саме історію вашого псевдоніму. Чому саме Роден? Це вийшло случайно. Так. Мені подобалася одна акторка з американського серіалу. І я подумала, чому б ні. Мені дуже подобається ця фамілія. Так, цікава дуже історія. Окей, а тепер от давайте поговоримо про вашу творчість безпосередньо. В чому акцент? Ми завжди говоримо і намагаємося от наших з тим, з ким спілкуємося, дізнатися про якісь, ну, ми це звикли і любимо називати фішечками, але тоді і до вас теж із цим питанням також звернемося. В чому, на чому робите акцент у вашій творчості? Як почали творити? І нам іноді здається, що вона все-таки якоюсь мірою є, ну, як то... Вона відрізняється. Відрізняється від пані інших Анно, варіантів. Пані Анно, ми коли шукали про вас матеріал, то ми зрозуміли, що, по-перше, майже ніде немає обличчя. Що це якісь анімаційні відео, що воно зовсім відрізняється від іншого українського контенту. Але ось давайте спочатку перше, ось з першої фішечки. Чому без обличчя? Чому ось саме такий посил до телеглядачів, до глядачів, до ваших шанувальників та слухачів? По-перше, я дуже соромлюся показувати себе. Та зараз з моїми друзями ми вивчаємо графічний дизайн і зробили таке, скажімо, Ну, чому б ні, це зробити такої, ну, це ніхто не робив цього ще. Угу. А взагалі, співаєте ви, наскільки давно, як все розпочалося? Співаю я 6 років. Я навчалася в музикальній школі. Любила слухати музику, ходити на концерти, співати перед родичами. Взагалі я навчалася на акторку, але ми там почали співати, і я така, все. Я почала писати інструментал, писати текст, і ось я тут. Угу. От вже на даний момент, які маємо у вас особисто, наприклад, оцей доробок власних пісень, власних творів, яких можна почути, наприклад, в інтернеті або на якихось інших платформах, або навпаки, які ще є, знаєте, десь у шафці і чекають свого шляху і свого часу, щоб їх почули. Чи можете це порахувати, щоб розуміти, от який доробок той? Недороблені текст десь 40. Може більше, але вони не готові. А зараз я працюю над декількома проєктами. Вони дуже скоро вийдуть, і вони дуже файні і круті. Це теж пісні, правильно? Ми розуміємо, все пов'язано саме з вокальними речами. Угу. Так. Анюточка, ось пісня «I'm nobody». Про боротьбу з депресією. Ось ми дивимося на вас, ви посміхаєтесь. І насправді, ось, та знаєш, Павло, я ось дивлюсь,
на справжню красуню у тому сенсі, знаєте, що кожна жінка, вона по-своєму прекрасна. І не треба ховати своє обличчя. Ви особливо розумієте це? До того, що можна з будь-чого зробити унікальність, а ви вже унікальна, тому не треба ховатися. Я до того, що, знаєте, те, що ми маємо, це ваша природність, це ваша щирість, це те, що коли ви посміхаєтесь, нам також хочеться посміхатися. Але у нас сьогодні пісня про депресію. Ось розкажіть, будь ласка, детальніше, як народилася ця пісня, як то кажуть, хто довів? Я сама, можна так сказати. Так. Були такі моменти, що відчувала себе будто в темному просторі, так. Не могла дихнути повітря. Це було ще до війни, але війна мене добила сильно. Я не могла їсти неділями, погано спала. І так. Не було бажання створювати щось енергійне та таке цікаве. І подумала, що я це зроблю. А як вийшли з цього от стану? Все-таки рано чи пізно, ось цей, скажімо так, то ж є, да? Як говорять, є чорна полоса, потім іде біла по-любому, тому що ми йдемо вздовж них, а не впоперек, отак, по ним, правильно? В який момент вийшли із цього пригніченого стану, яким чином побороли, можливо, себе? Можливо, щось допомогло? Можливо, все-таки були, такі певні зусилля, які, коли ви сказали, ні, все, стоп, продовжуємо далі робити, навіть хай там буде трошки ось цей акцент мінорний, але все одно це має бути, це має звучати, тому що я особисто, це я за вас говорю, да, наприклад, хочу цим поділитися із оточуючими, щоб вони почули, і теж, можливо, хтось долучився і до мене, і так само іноді там зруснувся, задепресував трошки, да, а потім раз і допомогти, щоб людям вийти з цього стану. От коли був, як цей момент переломний був? Це було нещодавно. Мені ніхто не допомагав. Я сама була тією рукою допомоги. З одного боку, це круто для мене. Бо ти змогла це. Тепер ти можеш все. Я не хочу, щоб люди відчували те, що я відчувала. І таким чином я зробила цю пісню, щоб люди, ті, хто не хворіє депресію, вони зрозуміли, що ця людина не ленива, вона небайдужа до вас. Просто їй дуже швидко потрібна допомога. Анюта, ви просто сказали з приводу того, що тоді, коли вам було погано, що ви не зверталися якраз до лікарів. У нас же є і служба підтримки, і психологічна допомога. Ви знаєте, що саме стан депресії – це той стан тоді, коли потрібна людина, яка може допомогти, розумієте, сонечко. І ось це б вивело вас, можливо, швидше в інший стан, але це ваш досвід, розумієте? Тобто ви прожили, ви зрозуміли, що ви ось переживши цей увесь стан самостійно зрозуміли, тому що ось якраз налагодивши сон, налагодивши саме їжу, так, тоді, коли ми їмо, Це базові потреби, тобто сон, харчування, ми можемо і сприйматися, і вже творити, тому що всі ж пісні ви робите самі, і наскільки ми розуміємо, їх вже багато, 40, ви сказали, доробків, то нам чекати і чекати вас в ефірах з наступними піснями ще дуже-дуже багато. Так, разів? Так. І ось хочеться ще одне питання спитати. Що для вас наразі, на даний момент, мистецтво? Мистецтво – ваша творчість. Для мене це щось неймовірне. Я навіть не знала би, що б я робила,
якщо б я не стала працювати в цій сфері. Тому знайти себе це головне. Головне. А це, а ще от наша особиста також і думка, головне те, що саме мистецтво і саме те, що ви робите, допомагає вам поратися із вашими думками. Допомагає, до речі, багатьом, ми переконані в тому, що багатьом людям, які, можливо, також перебувають в якомусь мінорному настрої, зрозуміти себе насамперед і за допомогою ваших творів також зрозуміти, що вони, наприклад, не є одинокі, що їх розуміють і що хтось також так само відчуває такі самі якісь відчуття і почуття. Ну, буває таке, всі ми люди, це нормальний стан, коли в тебе трошки псується настрій, коли тобі не хочеться нічого робити, коли тобі не хочеться нікуди йти, їсти, пити, спати і так далі. І це абсолютно нормально, і цього не треба цуратися. Тому ви, от дуже круто, що це знайшли сили в собі, по-перше, це перебороти насамперед, а по-друге, ще й людям подати цю інформацію в такому форматі, щоб вони зрозуміли, що цим треба і можна боротися. Я пропоную от зараз перейти до твору. Чи в тебе є ще питання? Я хотіла ще спитати, а ти мене ось перебив, розумієш? З приводу того, що ось Анна, так? Те, що ви завдяки тому, що зараз усьому світу, так, кажете, що депресія, що бути у поганому настрої можна. Розумієте? Тобто ось завдяки своїй роботі ви показуєте, що у поганому настрої може бути кожна людина. Але розумієте те, що ми зараз усі переживаємо і проживаємо у нашій країні, що багато відсотків, майже 80% людей не визнають і не діляться своїм близьким про те, що їм погано, сонечко, розумієте? І ось саме якраз вашою роботою ви показуєте, що якщо погано, то треба ділитися. Розумієте? Ось, і цікаво, ви такий маленьку ремарочку у релізі казали, що вас не підтримали близькі. Чому це сталося? Чи, можливо, ми якось не по-іншому зрозуміли ситуацію? Тому що, дивіться, нас зараз дивиться багато телеглядачів. Ви у нас молода українська виконавиця, авторка пісень. І це важливо знати, щоб, знаєте, тоді, коли можуть бути у деяких також творчих особистостей якісь такі переживання. Тобто, дивіться, ви з 6 років співаєте, у вас і акторська майстерність, і ви настільки талановита. Тобто, творчі люди, вони взагалі більш спрямовані до таких важких станів. До качелі емоційних. Так, до емоційних таких хвиль. Що з близькими? Якщо можна поділитися ось цією історією, можливо, люди зараз, так, там, якийсь юнак чи дівчинка, чи більш доросла людина почує саме вашу історію і зрозуміє для себе якісь, можливо, шляхи, як впоратися внутрішньо або як пережити деякі моменти. Не підтримували, бо думали, що якраз я ленива і я просто не хочу нічого робити. Порекомендувати щось у кожної людини різне всередині, і це складно. Ну, порекомендувати не брати близько до серця. Завжди є вихід. Приділяти час собі. Робити те, що ви хочете, а не хтось. Піклуватися про себе – це краще за вас, це ніхто не зробить. Це слушні поради. Слухайте, це найголовніші поради, тому що самоцінність спочатку є ти. Якщо не ти про себе попіклуєшся, то хто? І ось нарешті ми, але все ж таки, перш ніж про роботу, у вас же є і музичні драйвові роботи. Які, розумієте, тобто ви були у депресії десь 2 рочки, але все одно ви... А все інше часто. Ні, дивись. Але, тобто там рік тому ви викладали денс, якусь таку композицію, потім про кохання щось було. І чому майже всі твори англійською мовою?
Ось у мене ще таке питання. Майже всі твори англійською мовою. У нас є декілька українських, так? Ось сьогодні ми будемо українську, так, пісню, українську версію чути. А чому саме ось українською ви співаєте? Англійською? Мабуть, через те, що фанатіла дуже від іноземних зірок. Хотіла бути, як вони. Вивчала таким способом англійську мову, але зараз будуть пісні і рідною, і іноземною. А хто допомагає, до речі, створювати? Тому що, в принципі, достатньо непогане аранжування і непоганої якості, скажімо вам відверто. А хто допомагає все це створювати, приводити до ось такого ладу, який ми чуємо це вже? Все сама? Слухай, Павле, ну це, знаєш, можу сказати, що наші українські виконавиці, вони просто можуть все. Як наші Збройні Сили України можуть все, так наші українські виконавиці вже можуть і співати, і робити аранжування. І оці муд-відео ви також створюєте самі? Я та моя подруга. Ну, подружка, але все одно, тобто аранжування займає... Окей, тоді таке питання. Скільки часу ви витрачаєте на створення ось кожної пісні? Тому що якщо ви це робите сама, то я просто навіть не знаю, яка це кількість годин. I know body півтора року, бо це дуже складна пісня. Ого. Але зараз місяць – це максимум. Вау. Ну, півтора року – це значить, що результат прокладені і докладені до цього зусилля, ви бачите, що вони однозначно приносять певний і конкретний насамперед результат – це 100%. Ну, півтора року – це серйозно. Півтора року? Чому? Я ж хотіла... А я розумію, що то, мабуть, було, знаєш, таке... Робота йде, потім так, все, щось не подобається, відклали, трошки почекали, поки прийде якийсь стан, який допоможе далі це робити. Правий я чи не правий? Ну, митець, розумієш, митець там доробити, тим паче тоді, коли ніхто не заважає. Ось, знаєш, тоді, коли ти сам знаєш, як ти хочеш, щоб чутна була ця робота. І ось з приводу саме ось цього муд-відео, там, де дівчинка, вона, знаєте, така стоїть з парасолькою. Вона, ви знаєте, ось склалося таке враження, що вона все одно, незважаючи на там весь текст, який ми будемо зараз чути українською саме мовою, що вона дивиться у майбутнє. І що ось... Ми скажемо зараз наші враження, і дуже хочеться, щоб потім ви телеглядачам сказали саме свій сенс роботи, тому що ось парасолька, погляд у майбутнє, те, що музичні інструменти, вони поки що стоять, але все ж таки вони поруч, і що потім, після дощу, завжди у нас що? Виходить сонечко, тому що насправді сьогодні ми презентуємо пісню про депресію, а бачимо усміхнену Анну. Ось. Чому, Анют, чому ось саме таке зображення? Фортепіано та гітара – це мої інструменти, якими я захоплююсь і граю. І також я люблю дощ, я без нього жити не можу. Та майбутнє, так, ви були праві. Чи вона дивиться у майбутнє? І воно скоро буде, і воно буде чудове. Чудове майбутнє, супер. І ми не могли не спитати, а як вас знайти у соцмережах? Ми знаємо, що у вас є YouTube-канал. Як ви в Інстаграмі, у Фейсбуці, під якими ніками? Тому що це важливо. Ми за наших українських виконавців. Ми за те, щоб вам робили лайки, вподобайки, щоб підтримували. Тому що ми, як нація, з усіх боків повинні...
пробити перемогу. І щоб, знаєте, усі пишалися, і усі ми разом ось хочемо почути, як вас знайти саме у соцмережах. Просто Анна Рода на англійській мові. Ану, дякуємо вам за те, що сьогодні ми побачили ваше усміхнене обличчя і знаємо, що те, що ви робите, воно є корисним і для вас, і для ваших обов'язково слухачів. Ну, а зараз всім пропонуємо трошки поринути в цю атмосферу, яка змусить нас дійсно про щось подумати, на щось зреагувати, щось, можливо, згадати, але насамперед зрозуміти те, що дійсно після будь-якого дощу обов'язково буде у нас з вами сонечко. Сьогодні у нас в гостях була українська співачка Анна Роден.